Невідомий зателефонував до школи ще в п'ятницю вранці. Спершу чоловік ввічливо попросив поспілкуватися з керівництвом. А щойно завуч підняла слухавку, одразу почула брудну лайку та погрози. Заблокувати роботу школи, вивести з ладу телефони усіх працівників та зганьбити репутацію навчального закладу. Все це обіцяв якийсь Костянтин, а наостанок криваву розправу над учителями. Вони навіть не кажуть «Ало». Да? Це були такі відбірні знову мати. Причому дзвінки відбувалися через 2-3 хвилини. Вся школа – це був такий передзвін. Всі-всі працювали телефони. Не можна було підняти слухавку, тому що це просто був жах. Ти зі школи не вийдеш, я тобі влаштую там життя. Ти думаєш, що вона тобі допоможе, ця поліція? Тобі ніхто вже не допоможе. Виявляється, то дзвонили колектори. Хто б міг подумати, що вони наважаться погрожувати всій школі? І все це за 2,5 тисячі гривень, які позичив у кредитній спілці син шкільної вчительки. Хто вона? Колеги не говорять. Кажуть, педагог похилого віку і через скандал тепер має проблеми зі здоров'ям. Вчителька досить довго працює в школі. Це інтелігентна людина, освічена. Була мета зіпсувати авторитет вчителя. Педагоги дізналися, залякували й працівники фінансової компанії «Конкорд», але за адресою реєстрації цього підприємства немає. Хоч місцеві розповідають, що таємничих вимагачів шукають тут часто, і поліція, і пострадалі від їхніх дій люди. А ви взагалі чули таке «Конкорд»? Да, у нас часто спрашивают у прямых коллег. Это же банк передает должников туда, и они же там уже начинают людей терроризировать, там наяривают каждый день. Тобто ходять, шукають, так, цей «Конкорд»? Ну, да. Номери, з яких аноніми шантажували школу, тепер не відповідають. Сама ж учителька вже погасила синові борги. До школи нахаби більше не телефонують. Але чи зможуть педагоги та школярі почуватися в безпеці опісля таких погроз? Адже поліція і досі не знайшла, хто саме тероризував освітян. І хто знає, чи зупинилися паферисти лише на телефонних розмовах.